tipo de fraude. Outro conhece e estourece. Cruel, espasaste e lida. Falhou e deporou o risco. Vivo de leste jornalista. Saltaram tchanha e chatema. Procema pista na poema. Na perna muda no altuná. Escajuros, tchachos, pio, potná. Rotarem por bibliotecas. E listam por privado e tecas. Zdravim pravdu po provincii, lipili z sebe Ukraińce. Він розвантажував машини в ночами хлібні магазині, коли брав до рук хлібину, то думав лиш про Україну. А на Париж ні мені бе, де поруч рідне КГБ. Тарас Вовко вже мав Ларису, а в неї українські риси. Зібравши деяких студентів, недолугів, інтелігентів, кому найбільше довіряв, став друкувати, сам видав. Перов колодив ту державу, під ребра, щоб зробити вагу, щоб випустити імперський дух, так народився народний рух. Славко політик – інша тема, про це написана поема, напевно, буде не одна. Скажу ж, чашу спив. Коротше, Беловецькій пущі, покійний Єльцин і нині Сущі, Шушкевич і Кравчук зібрались, під некрологом підписались і так в історію війшли. Ми ж знаємо справжнього героя і хочемо сказати стоя, хоча й пройшло 16 літ, спасибі, пане Пуховецький, за то, піздець Троєць-Полєцький! А зараз музично-лічний відступ. У кожного генія є свій тяжкий хрест. На кожного Пушкіна знайдеться Дантес. На шляху Міляра теж зустрівся сука. Це професор засланий карибіст Калюка. Ось забраємо на скрипку та ще й на фуляру. Нагадаємо Славкові про того Калюку. Say no!